питання щодо концерту, який відбувся в суботу на Майдані. Концерт, який відбувся на Майдані в суботу. Знаєте, я не був на цьому концерті, нічого не можу сказати. А ви знаєте, що відірвали? Знаю. Як ви до цього відноситесь? Нормально. Ви вважаєте, що потрібно святкувати річницю Революції Гідності чи ні? Думаю, що потрібно, але можливо не так. А як? Ну, якось спокійніше, без пафосу, без музики такої, без створення якогось ажіотажу, настрою святковості, якого насправді немає. А чому ви не прийшли? Ну, по-перше, я в цей день працював, по-друге, я прийшов вночі 22:30, як і два роки тому, тоді, коли всі прийшли, і прийшло дуже багато моїх друзів. А концерт, мені здається, це щось таке, намагання штучно створити щось, чого немає. А